На Волині під час обрізання гілок тополі загинув 16-річний підліток. Його уразило струмом. Як повідомили у Волиньобленерго, трагедія трапилася 10 лютого у Ковальському районі на високовольтній лінії Головне-Шацьк. З'ясувалося, що хлопець самовільно, без повідомлення, в енергорозподільчу компанію виконував роботи із обрізання гілок високорослої тополі з метою заготівки бруньок. Підлітка звали Дмитро Карпук, йому 16 років. Він був жителем села Крушинець, навчався в 11 класі.